8 ранку. Вулиця Київський шлях вже перекрита. За порядком слідкують правоохоронні органи. Сторонніх просять не виходити за бордюр. Біля Книшевого меморіального комплексу зібралися люди, які чекають своєї черги, щоб потрапити на мітинг реквієм, присвячений 70-й річниці Великої Вітчизняної війни. Обов'язкова умова – мати при собі паспорт. Зареєстрованих шукають в списках. Біля воріт – металошукач. По черзі кожного перевіряють і пропускають. Михайло Тригуб з самого ранку стоїть біля Книшевого меморіального комплексу. Він – дитина війни. Народився в 39-му році в селі Сошників Бориспільського району. Прийшов пом'янути загиблих. Пану Михайлу було всього 2,5 роки, коли розпочалася війна. Але дитяча пам'ять зберегла спогади про ті часи. Коли наші солдати відступали з Києва і в нашому дворі стояли вони там, і мене солдат водив за руку, і кажу, я годував. І потім вони, коли вже почались бої за Дніпро, вони пішли на Дніпро, і, мабуть, всі там загинули, які були. Батько Людмили Петік воював в Берліні, мав заслуги, ордена. Але помер від осколку, коли йому було 42 роки. Дідусь також загинув на війні. Я родилася в 43-му році. Знаю, що з мамою ховалися в підвалі. Якраз німці були. Мама дуже багато пережила, ще жива моя мати з 24-го року народження. Пережили це лихоліття дуже важко. Одним із найтяжчих і найболючіших спогадів для Прасков'ї Книш є спогади про Велику Вітчизняну війну. Згадує, що в 43-му році її батько пішов добровольцем на війну. До сьогоднішнього дня вона не знає, де він загинув. Щоб моїм, каже, дітям світле життя було, щоб ніхто не упрекав. І тут же в 43-му году він погиб безвісті. Микола Старець з гордістю показує нам посвідчення учасника Великої Вітчизняної війни. Родом з села Помоклі, Переяслав Хмельницького району. Пан Микола знає про війну не із книг. Йому довелося її пережити. Я пам'ятаю війну, що я навіть у нас аеродром стояв, так? І я навіть ранених підвозив малейше. Мені було 12 років. Із покоління в покоління будуть передаватися розповіді про велику мужність і героїзм народу, кажуть учасники мітингу. З пам'яті переконані не стерти імена тих, хто ціною свого життя, мужністю і героїзмом завоював свободу. Юлія Карпінська, Вадим Довбиш. Новини телеканал «Бориспіль».